Шановні друзі, доброго дня всім, доброго дня тим, хто нас дивиться онлайн. Я дуже рада почати сьогоднішню презентацію онлайн-інструменту для звіту, звітування народних депутатів України, який називається «Звіти депутатів», а кампанія називається «Депутати звітувати». Ось така гра слів. Наші колеги сьогодні представлять, презентують, власне, як працюватиме, вже працює цей онлайн-звіт. І якраз поділиться досвідом один із перших народних депутатів, які заповнили вже звіт онлайн, з яким можна буде ознайомитись. Отже, серед спікерів у нас сьогодні Олександра Кузєва. Це проєктна менеджерка громадського руху «Чесно», якраз менеджерка кампанії «Депутати звітувати». Наталка Ватаманюк, ПРООН. І ініціатива «Відкрити парламент». А також я вже назвала народного депутата України Остапа Єдника, позафракційного, який поділиться своїм досвідом. Я передаю слово Олександрі Кузєвій, яка зараз розкаже щодо взагалі, що це за ресурс, як він виглядатиме і чому, власне, постала ідея його створити. Олександро. Вітаємо, раді вас вітати на нашій презентації ресурсу. Дійсно, кампанія наша називається «Депутати звітувати», і ми раді, що цей ресурс від сьогодні працює. За адресою чеснозвіти.org можна зайти та подивитися перші звіти депутатів. Але коротко розпочну з того, з чого ми почали. Ми почали з дослідження думки українців про те, який взагалі є запит на звітування депутатів і що саме люди хочуть бачити у звітах. Отже, результати насправді нас вразили, тому що 96% українців хочуть бачити звіти своїх обранців, народних депутатів. І при цьому 84% українців хотіли би бачити звіти або двічі на рік, або частіше. І насправді це бажання співпадає з законом про статус народного депутата, тому що депутати, вони зобов'язані звітувати двічі на рік, однак проблема в тому, що законодавством не передбачена форма такого звіту. Ми з колегами з громадських організацій, які займаються моніторингом парламенту, спільно з апаратом Верховної Ради, почали розробляти таку форму, яку можна було б запропонувати народним обранцям, і також дослідили те, як наскільки зацікавлені українці бачити відповіді на такі питання, які ми будемо пропонувати. Результати показали, що на першому місці найбільш цікаве питання для громадян – це робота з виборцями. Це, власне, те, як депутат працює в своєму окрузі, як депутат реагує на звернення громадян, як відбувається прийом громадян, да, і як, власне, депутат вибудовує взаємодію з громадянами. На другому місці питання найближчих пріоритетів. Це, насправді, для нас було здивування, тому що люди, вони не тільки хочуть знати, що було зроблено, а хочуть знати подальші кроки, кроки наперед. І ми припускаємо, що це також свідчить про бажання українців, можливо, долучитися до певних ініціатив депутата, да, і, власне, бути учасником, да, розробки політики і також мати змогу висловити свою думку під час її творення. І на третьому місці витрати депутатів, тому що ми знаємо, що депутати отримують кошти з депутатського фонду. От те, як розподіляються ці кошти, на що витрачаються, також дуже цікаві громадянам. Крім цього, також в звітах будуть питання щодо співпраці з громадськими організаціями, щодо міжнародної діяльності, щодо перешкод, з якими депутати стикаються під час своєї діяльності. От. І так далі, можна більш детальну інформацію побачити, власне, вже у звітах, оприлюднених на сайтах. Та? І також, що стосується того, як виглядатиме ресурс. Зараз на презентації ви можете побачити, або ви можете на своїх пристроях зайти одразу на сайт. Да? Тобто є головна сторінка, депутат може зайти в свій кабінет, приблизно так виглядає кабінет, якщо депутат заходитиме. І є можливість створити звіт, чернетку, це фактично як анкета, яка пропонується депутату, ну, для заповнення, і потім генерується магічне
відбувається магія та генерується красива інфографіка, яка доступна для поширення через соціальні мережі, яку можна вставляти в різні публікації, матеріали і так далі. І ще важливий момент, ми вирішили бути демократичними в плані форми звіту, тому якщо депутата є бажання створити якийсь унікальний продукт свій, то є можливість просто підвантажити готовий файл, готовий звіт, і він буде на цій комунікаційній, на цьому комунікаційному майданчику. Це приклад того, як виглядає у профілі депутата анкета, яку він може заповнювати. Також є можливість продивитися статистику по партіях та по фракціях. Це дає нам можливість оцінити не тільки роботу окремого депутата, а також загальну, більш загальну картину, да, наскільки підзвітними та відкритими є депутати у цілій фракції або цілій партії. Да? І таким чином є можливість вибудувати якісь своє розуміння навіть там діяльності партії або фракції. Оце наразі як виглядає список депутатів. Тут вже є список тих, хто подав звіти свої. От, і якщо ми зайдемо на сторінку депутата, то ми будемо бачити за роками, за півріччями список звітів, які можна розкрити та подивитися більш детальну інформацію. Таким чином буде виглядати готовий звіт, який буде доступний для поширення. І також ми сподіваємося, що найближчим часом такі звіти вони будуть автоматично імпортуватися у профілі народних депутатів на сайт Верховної Ради. Ми раді також повідомити, що для тих, хто, наприклад, не знає, хто депутат, да, і сподівається на допомогу в цьому, можна зайти в окрему, скористатися окремою функцією «Хто мій депутат?» і по геолокації вам запропонують найближчі офіси депутатів, от, і можна буде подивитися їх звіти. От. Ну і ми раді, що вже є такі народні обранці, які відзвітувалися та подали свій звіт. Зокрема, це Остап Єднак. Передаю слово, щоб поділитися враженнями про ресурс і розповісти трішечки про свій звіт. Дякую. Дякую. Ну, можете подивитися, можете зайти на сайт, можете завантажити. Тобто звіт безпосередньо сьогодні став вранці доступний онлайн. Відповідно, ну, питання, які там були, доволі нормальні, адекватні, і чим я вважаю добре, зокрема, ця форма звіту, тому що воно відображає звіт за мою діяльність за 2017 рік і плани на, відповідно, наступний період, на 2018 рік. Відповідно, коли я буду вже заповнювати, я сподіваюся, цей ресурс в наступному році, можна буде порівняти, а що ти, друже, досягнув, які були твої плани і які були твої досягнення. І чому, і відповідно, зокрема, і виборця, і в журналіста, і в експерта буде можливість запитати народного депутата вже в певній динаміці, чи ти досягнув поставлені задачі, чи не досягнув. Якщо не досягнув, чому тобі не вдалося, або, ну, чи ти байдикував, чи ти, можливо, неефективно працював, чи були якісь об'єктивні обставини, які не дозволили виконати поставлені завдання. На сьогоднішній день я поки що не бачив інших форм звіту, де можна було б відслідковувати таку динаміку, тому що на інтернет-порталі Рада є доволі багато інформації про законотворчу діяльність, про голосування, але ти не можеш дивитися в динаміці, тобто, ну, є кількість зареєстрованих депутатом законопроєктів, але не зрозуміло, чи веде активну діяльність депутат по просуванню тих чи інших законодавчих ініціатив, автором або співавтором яких він є. Не всі депутати публікують реєстри і списки своїх депутатських звернень та запитів. Відповідно, дуже багато це дозволяє, можливо, і корупційних зловживань, тому що, ну, не секрет, що депутати використовували запити і звернення на отримання, можливо, там неправомірної вигоди через певні лобістські методи. Якщо тим більше, чим ти більш прозорий, тим, відповідно, в тебе можливість зловживань менша. Оцінити відвідуваність наразі можна, але, наприклад, оцінити витрати депутата, майновий стан, це вже потрібно переходити на сайт НАЗК, а це вже якби зовсім інша історія. Я очікую, зокрема, від цього звіту побачити все більшу інтегральність, тобто
є можливості підтягнути, я бачу, що вже підтягується відвідувальність народного депутата, голосування, законодавчі ініціативи, можливо, ще інформацію з сайту НАЗК про доходи, витрати, майновий стан і тому подібне. От, тому для виборця, для експерта, для журналіста є все більше і більше можливостей наразі онлайн отримувати інформацію про політичну діяльність народних депутатів. На жаль, і це теж відповідальність засобів масової інформації, поширювати не лише скандали, корупційні, особисті скандали про політиків, а його повсякденну роботу, щоб більш об'єктивно оцінити, чим займається народний депутат. Не лише стрічки перерізає на окрузі, що там щось відкрилось за бюджетні кошти, не завжди народний обранець може мати причетність до цього, але піаритися всі люблять. Але об'єктивно оцінити безпосередньо його роботу як народного обранця. І це надзвичайно важливо оцінити його поточну роботу, щоб в майбутньому зробити правильний, збалансований, зважений вибір на майбутню каденцію наступних вже виборів народних депутатів. Дякую. Дякую, Остапе. Наталка Ватаманюк, ініціатива «Відкритий парламент», програма «Розвитку ООН». Всім доброго дня. Маємо таку історію, коли громадськість дуже часто звинувачують в тому, зокрема народні депутати, про те, що ви постійно публікуєте антирейтинги, ви постійно вишукуєте якусь інформацію негативну про народних депутатів, ви постійно робите щось так, ну, наче б нарочне. А тут, в цьому випадку, я дуже рада з того, що ініціатива «Відкритий парламент» спільно з рухом «Чесно», завдяки підтримки ЄС, ПРО, ООН, Ради за Європу, проєкту вдалося розробити такий продукт, який навпаки допомагає народним депутатам у їхній повсякденній діяльності, і завдяки якому народні депутати будуть мати змогу звітувати перед своїми виборцями, бути більш відкритими і, що найголовніше, конструктивними. Тому що якщо до цього ми підходили до народних депутатів і говорили за законодавством, ви повинні звітувати, ви повинні інформувати громадськість про свою діяльність, і вони нам казали, ми ж звітуємо, от я був на 100 там якомусь каналі, там на іншому каналі, я ж говорив про те, що я роблю. І дуже важко в такому випадку порівняти діяльність одного народного депутата і іншого народного депутата, тому що немає спільних критеріїв, за якими ми можемо оцінювати. Немає спільних критеріїв цього звітування. Тому рік назад виникла така ідея зібрати всі громадські організації, які так чи інакше займаються моніторингом діяльності Верховної Ради, спільно разом з ними, з депутатами, з апаратом Верховної Ради розробити таку єдину форму, яка міститиме в собі всі ті важливі речі, які виборцю було би цікаво знати про діяльність народного депутата. З іншої сторони, нам дуже в цьому допомогло опитування, яке провели рух «Чесно» щодо того, що громадяни справді хочуть бачити у звітуванні народного депутата. Тому з однієї сторони цей ресурс є корисним для народних депутатів, тому що безумовно це є допомога в тому, як можна полегшити життя депутатів-помічників у звітуванні. А з іншої сторони, це є дуже хороша річ в тому числі для виборця, тому що він має можливість порівнювати не просто емоційні рекламні ролики чи емоційні вислови депутата популістичні на телеканалах. Він має можливість підняти звіт одного, іншого, ще одного депутата в динаміці, як вже правильно зазначив Остап, протягом років і порівняти те, що депутати говорили в своїх передвиборчих кампаніях, з тим, що вони справді зробили. Не просто один, а інший, ще один. І таким чином ми будемо бачити, чи справді я повинен віддавати голос, свій голос за того депутата чи за іншого депутата. Цим ресурсом ми хочемо, по-перше, стимулювати самих народних депутатів виконувати свої законодавчі зобов'язання, звітування, а з іншої сторони стимулювати громадян бути відповідальним у своєму виборі, керуватися справді фактами і в простій формі, найпростішій, відкрити і прочитати кілька сторінок структурованої інформації, що справді зробив народний депутат. Тому ми дуже сподіваємося, що цей ресурс буде поширений, зокрема, і вами, серед виборців, серед громадян, для того, щоб вони розуміли, що так, з'явилося ще одне джерело, де ми можемо дізнатися правдиву інформацію про народних депутатів.
Наталко, дякую. Я думаю, що, можливо, у зали якісь питання, будь-які, ставте їх нашим спікерам, називайте, до кого би хотіли звернутися. Будь ласка, хто би хотів? Так, прошу вас, далі ви. Доброго дня, дякую за таку можливість, як цей звіт, і дякую за можливість такої конференції. Я з Всеукраїнського руху «6 вада», я хотів би спитати у пана Остапа і взагалі про звіт. Я хотів би спитати, чи у цього звіту є якийсь фідбек для виборців, тобто для тих людей, що заходять на цей сайт, дивляться, чи можуть вони оцінити звіт, чи можуть вони написати про те, як людина робила свою справу, чи це справа тільки ЗМІ, тобто піднімати цей архів, вичитувати на цитати і потім доповідати народу. Чи може якось сама людина, наприклад, там виборець, так, оцінити цей звіт? Дякую. Якщо дозволите, я відповім. Дякую за запитання. У звітній формі передбачені контакти депутата, тобто це і приймальні, і контактні дані, це і телефон, і мейл, через який можна зв'язатися з депутатом з уточнюючими питаннями. Але що стосується форми зворотнього зв'язку саме на ресурсі, ця функція, вона передбачена на наступний період розробки цього ресурсу, тобто поки що можна зв'язатися через ті контакти, які вказані, власне, у звіті, але ми думаємо, що вже в наступній хвилі звітів може бути також функція зворотнього зв'язку прямо на веб-ресурсі. Дякую. Я думаю, що для того, щоб забезпечити інтерактивність, потрібно все-таки в цьому звіті, ну, в цій формі на порталі забезпечити, можливо, синхронізувавши з соцмережами, зворотній зв'язок, тому що, ну, тут насправді ніхто не перевіряв, що я там написав, можливо, я тут збрехав. Можливо, я надав неправдиву інформацію. Можливо, є організації і експерти, які хотіли би долучитися до діяльності, або, можливо, додати свої пропозиції, коментарі до цього звіту. Тому певна інтерактивність, я думаю, тут потрібна. Інакше тут можна написати, що ти там причетний до всіх найкращих законів і звинувачуєш все інше, і немає якогось інтерактиву, факт-чеку і тому подібне. Тому, я думаю, це хороші пропозиції, які ви надали, і тут потрібно забезпечити якусь певну інтерактивність. Рахуємо. Дякую. Отже, ще колега піднімав руку, будь ласка. Ви? Ні. Ви? Так. Прошу. Дякую. Оксана Іваницька, Прямий канал. В принципі, ви передали. Хотіла запитати якраз про перевірку, власне, цих даних, тому що, да, можна написати все, що завгодно. І, наскільки я розумію, це буде добровільна річ, так? Якщо там не захочете, це буде, знову ж таки, якісь антирейтинги, чи як це буде відбуватися? Дякую. Дякую. По-перше, ми не будемо займатися цензуруванням, да, тобто перевіркою інформації перед публікуванням. Це, на нашу думку, все ж таки справа аналітиків, громадських організацій, журналістів, які матимуть змогу перевірити інформацію. Тому що, повірте, якщо депутат, наприклад, не вважає за нормальне брехати, да, про свою діяльність, він робитиме це і в інтерв'ю, і під час телевізійних ефірів, і під час ток-шоу, ну і так далі. Тобто, ну, ми не можемо наразі власними ресурсами верифікувати, да, і перевіряти всі дані, які будуть вводитися, тому що, ну, ми вважаємо, що це буде також не дуже демократично, да, оцінювати з нашої точки зору. Тому ми надаємо тільки комунікаційний майданчик, а далі звіти вже публікуватимуться, вони будуть у відкритому доступі. Як вже сказали, да, тобто можна буде звернутися з зворотнім зв'язком. Звичайно, є також контакти організаторів, да, адміністраторів цього ресурсу, тому якщо вбачаються будь-які порушення, там є як телефон, так і мейл, можна звернутися, і ми обов'язково будемо реагувати на всі звернення, які ми будемо отримувати щодо там або інформації, або інших технічних моментів, які є на сайті. Щодо другого моменту, Обов'язковість. Ну, дивіться, дійсно, насправді закон про статус народного депутата, він зобов'язує депутата звітувати. Але, на жаль, не вказана ані форма, ані канал комунікації. Тому фактично, якщо депутат зробить один пост на Фейсбуці на протязі 6 місяців,
де юре він може це презентувати так, як свій публічний звіт. Тому так, це справа наразі є добровільна. Була спроба запровадити законопроект Дерев'янко. Депутат його презентував, але тоді комітет його відхилив, тому що якраз таки обов'язковість такої форми, да, і каналу комунікації, комітет оцінив, профільний комітет оцінив як радянський рудимент і як заборона депутатам виражати і комунікувати зі своїм виборцем в якійсь більш унікальній формі. Тому тут ми демократичні, навіть питання, які є в звіті, вони є опціональними, і більш того, якщо ця форма не подобається, можна використати іншу форму, підвантажити звіт, тому що наше основне завдання в цьому контексті – забезпечити системність звітування і відкритість депутатів, для того, щоб вони взагалі публікували інформацію про те, хто вони є, під час сесійних засідань і під час своєї роботи. А оцінювання цієї інформації – це вже справа журналістів, аналітиків та, власне, виборців. Я думаю, тут все-таки має спрацювати політична відповідальність, тому що, зокрема, чим ближче до виборів, тим політичні партії, зокрема, якщо зайти на портал, там видно відсоток депутатів по кожній фракції, хто заповнив, хто не заповнив звіт. Оскільки даний інструмент лише запустився, тому відсотки там невеличкі, але, я думаю, партії дадуть вказівки своїм членам фракцій максимально оперативно заповнити ті декларації, ті не декларації, а звіти, ну, щоб не виглядати аутсайдерами, щоб потім, зокрема, ви, журналісти, експерти, не могли використати це в інформуванні виборця, що та чи інша партія, ну, не звітується, не є підзвітною і тому подібне. Тому, я думаю, тут чим ближче до виборів, тим цей інструмент буде дієвий, і знову ж таки він покаже певну динаміку. Дуже добре, що ми почали з початку року, тому що, зокрема, у мене, наприклад, я якраз готував звіт по іншому формату Rada Report Challenge, і фактично мені з помічником доволі швидко вдалося, зокрема, наповнити цей звіт. Тому багато депутатів зараз якраз формують свої звіти за 2017 рік, і просто, і легко, і швидко зможуть наповнити, зокрема, цю форму звітності. Та ще, якщо можна, я коротко додам, що в чому, чим відрізняється, да, цей ресурс від всіх інших спроб, які були, в тому числі Rada Report Challenge, це також була ініціатива нашої організації ще з 2014 року, да, по запуску звітності, тому що до цього депутати отримували якби допомогу у візуалізації кожного окремого звіту. І це забирало чималі людські ресурси з боку допоміжних організацій, які допомагали перетворювати ці звіти на інфографіку, доступну до поширення. Тут ми мінімізували взагалі людське втручання, да, тобто ресурс працює автоматизовано. Є анкета, її заповнюють, і вона автоматично трансформує введену інформацію на інфографіку. Тому цей проєкт, він не буде обмежуватися тільки тим часовим проміжком, коли є фінансова підтримка, да, для реалізації цієї ідеї. Він буде функціонувати, ми сподіваємося, довгі роки, да, і він буде працювати автоматично, от, що дозволить зробити дійсно звітування не тільки якісним, да, але і періодичним, і стабільним. Дякую. Ще питання? Здравствуйте, меня зовут Филипп Штеренталь, громадський рух «Шоста влада». Действительно, очень крутая инициатива, особенно учитывая, что у нас сейчас, возможно, есть определенная проблема в коммуникации между общественностью и представителями парламента. Вопрос такой, как подобные вообще вещи или системы работают, допустим, в Европейском Союзе, да, в странах Европейского Союза или в США? Есть ли какие-то успешные примеры или это ноу-хау такое украинское у нас? Спасибо. Варто зазначити, що звітування депутатів у парламентах демократичних країн – це є така от звичка, традиція, яка апріорі виконується. І переважна більшість депутатів демократичних парламентів мають свої особисті сторінки, свої особисті такі міні-сайти, де вони, по-перше, публікують свої звіти про свою діяльність і, зокрема, дуже детальні фінансові звіти. На жаль, ми до цього ще не дійшли. І також на сайтах парламентів можете відкрити, там, наприклад, сайт парламенту Канади, детальні звіти, інші парламенти демократичних країн. Тобто це
публікується на сайтах самих депутатів і на сайтах парламентів. Щодо України, на жаль, поки що такої традиції, от усвідомлення депутата, що от я повинен прозвітувати, на жаль, немає. В 2017 році проводили рух «Чесно» статистику, скільки народних депутатів прозвітувалося за рік. Як ви думаєте? Ну, отак от. 15%. Всього 15% з усіх народних депутатів зрозуміли, що все-таки було би добре прозвітувати перед своїми виборцями, а що ж я зробив за рік. Тому можемо сказати, що поки що сформованої традиції звітування в народних депутатів немає, але ми сподіваємося, що така річ, вона буде їх стимулювати, тому що тут конкретно видно, скільки народних депутатів прозвітувало, конкретно видно, які партії чи фракції у відсотках прозвітували. І ми сподіватимося, що це потягне за собою такий елемент, от стільки вже прозвітувало, я теж мушу бути в рейтингу добросовісних депутатів хоча б в цьому елементі. Дякую, Наталка. Колега тут дуже довго просив, прошу вас. Я вже думаю, надійде. Кілька запитань, Андрій Мигель, Інститут лібералізму. Чи планується це переходити тільки для Верховної Ради, чи в нас це такий депутатський корпус складає майже 200 тисяч депутатів в Україні? Чи запропонується якась локалізація для місцевих рад? І друге, чи ви пропонуєте тільки фракціям і партіям, чи все-таки індивідуальна робота з депутатами, бо в Верховній Раді всього там їх 400 з хвостиком депутатів, можна інфографіку зробити, кому запропонували, хто відзвітувався, і тоді персональна відповідальність, це все-таки буде більший стимул, чим десь там опосередковано. Дякую. Дякуємо. У системі є всі народні обранці, які наразі актуальні у своїй посаді, і вони можуть також, окрім партії, фракції, є звичайно категорія як позафракційні або позапартійні, і там можна побачити також всіх депутатів, які не відносяться ані до жодної фракції, ані до жодної партії, але всі вони безперечно отримують і від нас інформацію про цей ресурс, і ми будемо також після цієї презентації проводити ряд тренінгів для помічників народних депутатів щодо того, як заповнювати звітність, тому що навіть у процесі на першому тижні ми зрозуміли, що все ж таки поки що роз'яснювальні якісь інструкції, вони необхідні для того, щоб полегшити роботу депутатам та їх помічникам у заповненні звіту. Щодо питання щодо місцевого рівня, ця платформа, як сам веб-ресурс, вона абсолютно придатна для масштабування і для того, щоб можна було у перспективі вийти також на депутатів обласних або міських рад. От, але поки що ми вирішили сконцентруватися саме на народних депутатах, тому що ми розуміємо, що для того, щоб ресурс став дійсно популярним, запитуваним і так далі, треба провести все ж таки з нашої сторони дуже гарну комунікаційну роботу, да, в тому, щоб допомогти поширити ці звіти, і люди взагалі дізналися, що так існує такий ресурс, і депутати зрозуміли. Так, це підвищує довіру до мене як до депутата. Я буду користуватися. Оцінимо, побачимо результати першого року роботи цього ресурсу, і тоді вже будемо будувати плани на наступний. От, пане, ще, будь ласка, так? Ви хотіли ще поставити питання? Дякую. Леонід Хомяков, фрилансер. Те, що ви сказали, воно звучить так обнадійливо, але я назвав би це генеральським підходом. І ефект від нього очікується на віка, правда? Не на найближчий рік, навіть не на найближчі якісь там сесії. От мені здається, ви могли би конкретизувати дещо свої зусилля, якби виразилися, концентрувалися не на Верховній Раді в цілому, бо там концентрація неможлива. Це політичний Вавилон. А питання? Давайте перейдемо до питання. У мене пропозиція така. Конкретизуйтесь і візьміть хоча б за частину оцього масиву, з яким ви працюєте, скажімо, Комітет Верховної Ради із освіти і науки. І проведіть оце послідовно, і доведіть до кінця їх звіти, причому і перенесіть оці
свій інтерес від депутатів на звітян, на номенклатуру. Викликайте зі звітами завідуючих кафедр, ректорів, і тоді і прості громадяни побачать користь від вашої. Дякуємо вам дуже. Дякуємо за відгук. Але це буде включати вибірковий підхід з нашої сторони, так само, як якщо ми будемо виходити на обласний рівень, ми не можемо включати тільки якісь окремі області для звітування, а інші виключати. Так само і тут. Якщо ми беремося за звітування народних депутатів, ми не можемо надати одній групі таку можливість, а інших виключити з цього процесу. Це було б з нашої точки зору недемократично, тому ми вирішили все ж таки слугуватися таким підходом, що якщо стимулюємо звітність народних депутатів, то ми кажемо про всіх народних депутатів України. Можна погодитися, що Верховна Рада – це такий політичний вавилон, і коли ти під куполом, ти там багато чого чуєш, і різна мова, і різні думки, і різні політичні погляди, ідеології, і тому подібне. По комітетах, зокрема, теж, тобто все, є інформація доступна, і вже громадськість, експерти можуть аналізувати ту чи іншу діяльність, робити рейтинги, і ведуть інші організації, по-моєму, «Опора» нещодавно публікувала рейтинг найбільш ефективних голів комітетів. Тобто, і це теж стимулює до певної більш активної діяльності тих чи інших політиків. Тому я вважаю, що в нас є інформація, вона відкрита, вона наповнюється постійно, і вже потім можна з неї робити ті чи інші звіти і якісь політичні висновки в тому числі. І це дуже добре для демократичної країни, тому що в багатьох країнах насправді взагалі закрита інформація, немає взаємозв'язку, зворотнього зв'язку з політиками. І Україна, я думаю, тут показує доволі непогану динаміку. Дякую, пане Остапе. Чи є ще питання? Так, прошу вас. Секундочку, зараз мікрофон вам піднесуть. Сергій Куценко, екологія, соціальний захист, ще представляю Координаційну раду громадськості Києва. По-перше, дякую, дійсно чудовий проєкт. Треба щось нове завжди згадувати, це мені, наприклад, сподобалося. І я звернув увагу, що ви сказали, що, в принципі, цей проєкт може бути застосований в будь-якому місті, в будь-якому парламенті. Правильно я зрозумів? Тобто готова платформа така. Я до чого веду, да. Чи може ви погодитесь все ж таки паралельно запустити і, наприклад, як такий пілотний проєкт по Києву? У нас там 120 депутатів, а ми вам допоможемо. Давайте спробуємо. І у нас якраз буде приклад Верховна Рада, і ми почнемо з Києва, як зі столиці, за 120 депутатів. Чи ви зараз не готові відповісти? Ми вам допоможемо. І приклад про країні всі покажемо. Дякую вам. Дуже дякую вам за вашу ініціативність. Хочу зазначити, що фокус цих організацій, які займалися розробкою даного ресурсу, це діяльність Верховної Ради. І тому, на жаль чи на щастя, продуктивніше працюють ті, які мають все-таки свій вузький фокус. Якщо у вас є бажання поширити це на регіональний рівень, ми докладемо усіх зусиль з нашого боку, щоб проконсультувати вас і допомогти, як правильно, чи як буде це працювати, розповісти, показати, як працює сам ресурс і як його можна застосовувати на регіональному рівні. На жаль, ми поки що не маємо можливості переходити на регіональний рівень саме через те, в цьому ключі, саме через те, що наш фокус, фокус нашої роботи – це робота Верховної Ради, і намагатись її зробити більш продуктивною, ефективною, відкритою, прозорою, для того, щоб ви бачили, як це працює на цьому рівні, і, можливо, такі ініціативні громадяни, як ви, переносили це на регіональний рівень. До речі, не можу промовчати. Рух «Чесно» з цього року, власне, з кінця попереднього, запустив кампанію «Чесно звіт». І в кожній із 24 філій суспільного телебачення будуть проводитись «Чесно звіти» разом із рухом «Чесно» та суспільним мовником України. Ми запрошуємо всіх мерів, депутатів, кого завгодно з посадовців прозвітувати за свою діяльність наживо у ефірі. Ось така у нас ініціатива є, тому долучайтесь в цьому ключі вже наразі. Чи є ще питання, колеги? Якщо питань немає, я вам дуже дякую за участь. Всього найкращого.